Новорічний штраус. У Дніпропетровській філармонії готують святкову програму. Для цього до Дніпра завітав відомий диригент Герман Макаренко. Концерти під його керівництвом пройдуть 24 та 25 грудня. Оркестр гратиме композиції, написані родиною штраусів. У програмі будуть відомі композиції «На чарівному блакитному Дунаї», «Радецький марш», «Віденська кров» та інші. Крім того, у Дніпрі вперше виконують увертюру до опери «Індіго і 40 розбійників» та кадриль «Летюча миш». І лише декілька, небагато, декілька композиторів за всю історію музичної культури змогли з цих семи нот зробити так, що коли ти граєш або слухаєш, хотілося б сміятись, насолоджуватись, радуватись, веселитись. Оце родина штраусів. От саме таку музику ми будемо грати в програмі.